Так, доброго дня, мабуть, вже навіть не дня, а вечора. Вітаю всіх, хто дочекався цього виступу. Дуже рада вас бачити. Я бачу, що в мене аж 137 слухачів. Сьогодні ми з вами будемо говорити про веб-технології в 10-11 класах. Одразу хочу сказати величезну вдячність висловити авторам програми. Тому що ми з вами вперше маємо можливість обирати, що ми хочемо викладати, що хочуть почути і побачити наші діти. У нас з вами величезна кількість модулів, які фактично охоплюють весь спектр інформатики. Як вчитель практики, я особливо рада тому, що в мене дуже багато дітей завжди цікавились веб-технологіям, і, на жаль, я могла це викладати виключно у вигляді курсів за вибором, факультативів і іншим. А тепер ми можемо обрати з вами цей модуль в 10-11 класі. Починаємо говорити спочатку про підручник. Щось я не те зробила, вибачте. Як мені тут клацати? Хорошо. Починаємо говорити про спочатку про профільний рівень, підручник інформатики, який складається з 4 розділів, і наш розділ веб-технології. Мене чекають корисних ідей, будуть, обіцяю. Веб-технології – це 3 розділ. Взагалі наш авторський колектив, він дуже суворо притримується програми. І викладати нашим підручником дуже зручно, тому що кожен розділ, кожен параграф знаходить своє відображення в підручнику, і ми намагаємось не порушувати послідовність того, як це пропонується програмою. Ссылочка не приходить на e-mail, це до мене. Особливість підручника розділу 3. Ми маємо 23 параграфи, 9 практичних робіт. В нас є зазвичай, як завжди, запитання для перевірки знань. В нас є завдання для самостійного виконання. І, знову ж, нагадаю, що наші учні – це візуалісти. І вони віддають перевагу тому, що вони можуть побачити у вигляді інфографіки, ілюстрацій і іншого. Тому в нас величезна кількість ілюстративного матеріалу. В нас є узагальнююче тестове завдання, яке ми можемо знайти на сайті. Наші практичні роботи викладені теж на сайті, є окремий зошит, який вже вийшов, і можна його по бажанню замовити в видавництві. Якщо ми говоримо про особливості саме цієї теми в нашому підручнику, то я маю сказати, що я вважаю, що це дуже важливо орієнтуватись на сучасні тенденції у веб-дизайні. І вже з 2011 року пропонується HTML5 і CSS3. І, звісно, ми при написанні підручнику саме цим двом речам приділяли особливу увагу. Тобто ми відмовились від застарілих тегів HTML4, ми відмовились при викладанні від орієнтації на теги, які використовуються в якості не семантичного розподілу і розмітки, а форматування. В HTML5 є виключно семантична розмітка. Все інше, всі форматування, всі наші рюшечки, вони всі перенесені в CSS3. Далі в нашому підручнику досить багато використовується інфографіка, і приділяється дуже багато часу і місця історичним відомостям. Тому що цікаво розглядати веб-технології не тільки в тому, що ми можемо робити зараз, а як воно до цього дійшло. Особливо, що це касається, наприклад, кросбраузерності, чому ми з вами маємо приділяти цьому увагу, і чому ми маємо використовувати різні засоби для того, щоб наш сайт виглядав адекватно на усіх браузерах, на всіх існуючих браузерах. І завдання для самостійного виконання. Що я хочу сказати?
Значить, оскільки я, знову ж підкреслю, я вчитель-практик, для мене дуже важливим, щоб було зробити так, щоб, по-перше, діти отримали якомога більше сучасного саме матеріалу, тому ми приділяли особливу увагу саме ще цьому напрямку. Так, у нас використані статистичні дані, причому вони, скажімо так, досить сучасні, це січень 19-го року. Існує відома аналітична агенція, яка називається VIA Social, і вони роблять кожен рік свій звіт. Ми використовували ці дані. Ми використовували, дуже часто мені діти питають, а скільки сайтів існує наразі? І я знайшла, існує проєкт, який показує в режимі реального часу кількість сайтів, які з'являються. Крім того, у нас досить багато, знову ж, історичних відомостей. І, що цікаво, коли ми говоримо про модулі КСС або CSS, КСС саме діти привчили так говорити, хоча насправді треба казати CSS, мабуть, все ж таки, то є дуже багато модулів, які орієнтовані на адаптивність сайтів і на кросбраузерні. І одним з таких модулів для адаптивності сайту, оскільки зараз тенденція так звана first mobile, тобто спочатку на мобільному, і коли ми побачимо статистику, ми побачимо, що з 7 мільярдів людей 5 мільярдів вже мають смартфони, і в нас вже більше ніж 5 мільярдів акаунтів, і 98% сучасних дітей особливо, вони насамперед орієнтуються на мобільні сайти і на мобільний інтернет. У мене далі будуть досить цікаві, мені здається, слайди, які проілюструють мою думку. Але коли ми говоримо про адаптивність, використовуються два дуже цікавих модуля. Ну, по-перше, це Grid і Flexbox. І існує ігри, які дозволяють нам вивчати властивості цих модулів. Вони є, посилання на них існують в книжці, і вчитель може запропонувати учням або на уроці, або в позашкільний час спробувати пройти рівні і вдосконалити свої знання модулів. Тут в мене наведені приклади для самостійного виконання. Ви ж розумієте, що веб-технології – це все ж таки поєднання і теорії, і досить цікавих відомостей. Там у нас є основні тренди в веб-дизайні і ергономіки, основи ергономіки. Але все ж таки це насамперед побудова сайтів. Тому є багато і практичних робіт. Ну, в підручнику профільного рівня їх 9. І завдань для самостійного виконання. Тепер ми давайте поговоримо про вибірковий модуль технології. Програма профільного рівня фактично збігається з програмою курсу інформатики вибіркового модуля. Тому в мене пропонується календарне планування на вибірковий модуль. Зараз він книга по вибірковому модулю зараз у розробці, вона трошки відрізняється від профільного рівня двома речами. По-перше, трошки менше параграфів, тому що ми з вами в базовому модулі, в нас був розділ мультимедійні та гіпертекстові документи. І, наприклад, там розглядались в 10 класі в базовому модулі, розглядалися CMS. Тобто автоматизовані програми для автоматизованого заповнення контентом. Ну, наприклад, Google сайт, хоча їх існує досить багато, найбільш відомі це Joomla, WordPress. І в базовому модулі ми цьому приділяли увагу і навіть приділяли увагу і навіть створювали
цьому приділяли увагу і навіть створювали сайт за допомогою Google сайт. Тому їх існує досить багато. Найбільш відомі це Joomla, WordPress. І в базовому модулі ми цьому приділяли увагу і навіть створювали сайт за допомогою Google сайт. Тому відомі це Joomla, WordPress. І в базовому модулі ми цьому приділяли увагу і навіть створювали сайт за допомогою Google сайт. Тому в вибірковому модулі більше уваги приділяється за рахунок тем, які вже розглядалися в базовому модулі, більше уваги привертає. Ми говоримо про основні тренди, ми говоримо про види сайтів, про інформаційну структуру сайтів. Тут же ми розглядаємо можливість автоматизації, хоча їх існує досить багато. Найбільш відомі це Joomla, WordPress. І в базовому модулі ми цьому приділяли увагу і навіть створювали сайт за допомогою Google сайт. Тому в вибірковому модулі більше уваги приділяється за рахунок тем, які вже розглядалися в базовому модулі, більше уваги привертає. Ми говоримо про основні тренди, ми говоримо про види сайтів, про інформаційну структуру сайтів. Тут же ми розглядаємо можливість автоматизовано створювати структуру сайту на прикладі програми Draw.io, хоча це можна робити будь-якими засобами, та хоча б тим же Word. От, а вже далі, коли ми говоримо про розробку сайту, до того ж ми можемо зробити зупинку і поговорити стосовно якихось тем і зробити обговорення, поговорити, обміркувати, знайти якісь цікаві ідеї. Я дуже цим часто користуюсь і вважаю, що це правильно. Via Social публікує статистику по всіх країнах, в тому числі є і Україна. Я переклала цей сайт, і це чудова тема для обговорення в класі. Мене дуже часто діти питають, а чому в нас в Україні стільки-то населення, а кількість інтернет-користувачів, мобільних користувачів значно більше. Це тема для обговорення. Так, якісь проблеми? Так. Дві тенденції. Швидкість завантаження сайту. Така от інфографіка – це теж привід поговорити з нашими дітьми. Ми робимо презентацію, яку я зараз показую, ми вже апробували, програли в наших класах. І я отримала фідбек. До речі, дуже сподіваюся, що оскільки ці презентації викладені на сайті IT Science, я отримую теж якийсь фідбек, якісь зауваження, тому що для мене це дуже принципово. Ми плануємо ці презентації розміщати на видавництві «Ранок», де буде ними, сподіваюся, будуть користуватися вчителі, які оберуть цей модуль для себе. Тому це дуже важливо, щоб наша презентація відповідала сподіванням наших вчителів. Ще дуже цікаве, ви ж розумієте, що коли я роблю книжку, я шукаю дуже багато якихось нових і цікавих речей. Оцей Джош Кларс, який сайт, на сайті ви бачите зараз, на слайді ви бачите його книжку і його проєкт, він дуже зробив дуже цікаве дослідження. До речі, я його теж проводжу в класі. На наступному слайді показано. Так, мене не переключаю. Я не можу переключити слайд. На наступному слайді показані результати його досліджень. Що зробити, щоб перемкнути?
Дуже рідкий випадок, коли ми з вами на уроці можемо сказати: дістаньте свої телефони. Наші учні дістають телефони, і ми починаємо розглядати, яким чином вони користуються телефоном. Є три категорії. Учні, які тримають телефон обома руками і великими пальцями набирають текст. Учні, які тримають однією рукою і набирають великим пальцем цієї ж руки текст. І третій випадок, коли люди тримають телефон однією рукою, а набирають інше. І дуже цікаво подивитись статистику, і у нас це ціла тема для обговорення, хто як користується і чим це пояснюється. І потім ми виходимо, ми говоримо про мобільні сайти, і ми з'ясовуємо, що традиційно використовується, ура, як ви це зробили, а тепер тут. Ага, дякую. І традиційно, на слайді зараз добре видно, як люди користуються інтернетом мобільним, як серфінгують сайт, коли великим пальцем перелистують інші сторінки. І ми звикли, що меню традиційно знаходиться у лівому верхньому кутку. А з огляду на те, як використовують люди мобільний інтернет, то логічно було б перенести в нижню частину мобільних екранів. Ось такого плану презентації і от приклади кінематографіки, насправді вони працюють. Коли ви отримаєте цю презентацію, зможете її скачати, ви побачите, що це дуже цікаво. Це один з дуже популярних трендів, який з'явився не так вже давно, але дуже завоював популярність. Коли в нас статична фотографія, а певний елемент анімовано. Тобто зараз в нас з печеньки стікає молоко, в вагоні пропливає пейзаж, тече річка. Є певні спеціальні інструменти, якими можна це зробити. До речі, дуже цікаве поєднання, з моєї точки зору, вибіркових модулів, комп'ютерна графіка і веб-технології. Як на мене, їх потрібно зв'язати. Тобто, дуже класно, коли вчитель спочатку вибирає комп'ютерну анімацію або графіка, а потім переходить до веб-технології, тому що веб-технології дуже активно використовують знання, отримані в комп'ютерній графіці. Наприклад, GIMP, про який сьогодні говорила Валентина Олександрівна, він орієнтовано на розробку веб-сайтів. Там є спеціальні функції створення кнопок, створення написів, шапок і інше. І дуже здорово це використовувати в такому тандемі. Так, і наостанок. Я сьогодні, я вже дуже швидко говорю. Як так розумію? У мене є питання, на яке хотів би відповісти. Як розмістити сайт на сервері? Мова йде про хостинг. Ми можемо скористатися декількома можливостями. До речі, вони всі розписані в підручнику. Це ми можемо або використати, зареєструватися на сервері z.com.ua. Є можливість використати, є там можливість безкоштовного хостингу, але ж ви розумієте, що це означає, що в нас з вами буде ще якась певна реклама. От. Таким чином.